Сьогодні у нас відзначається День ванильного неба. Зазвичай прийнято в цей день сумувати, дивитися у віконце, пити капучино, але ми вирішили піти іншим шляхом. Сьогодні будемо малювати і не сумувати. З цього приводу ми запросили сьогодні до нашої студії художницю пані Юлію Боярчук. Сьогодні з нами. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Вітаємо вас у студії Донбас Лайт. І в мене таке перше запитання, коли День ванильного неба, одразу ж ми уявляємо собі таке небо, таке рожеве, таке ніжне, таке красиве. Ви часто малюєте небо? Доволі таки часто. А ванильне? Ванильне? Ну, буває. І ванильне. Також за настроєм? Так. А частіше за все, що полюбляєте малювати? Пейзажі, портрети. Навіть портрети? Акварелью? Так. Та ви що? Нам постійно кажуть, що малювати акварелью – це найскладніше. Ну, я б не сказала, тому що акварелью, спочатку треба навчитись малювати акварелью, а потім переходити вже до інших технік. Просто нам багато художників розповідало про те, що вона дуже капризує акварель. Зіпсувати картину враз акварель це може зробити. Крапнули, розмазали і все, і потім нічого виправити не можна. Це справді так? Виправити можна завжди все. Боже, нам брехали. От ці художники. Тож, а що сьогодні будемо робити? Ванільне небо. Ванільне небо будемо малювати. Давайте. Для мене було невеличке відкриття. Для акварелі є спеціальний папір, на якому треба малювати. Так. А нам сьогодні знадобиться, звичайно, дитяча акварель. Купа пензликів. Потім незвичайна, не дитяча. Це професійна акварель. А чи вона відрізняється від, наприклад, ось цієї дитячої, яку ми купили в звичайній канцелярії, наприклад? Ну, по-перше, кількістю кольорів. Хоча для художника вистачає і трьох основних кольорів. Більш тонкий помел цієї пігменту. Самої фарби, так? Так. Слухайте, ну тут я бачу, скажіть, ну коротше, багато кольорів, багато. 24 кольори. З цього потрібно починати, коли починаємо малювати акварелью. Я пам'ятаю, що у школі ми просто брали ту сюди, макали, а потім одразу на папір. Це неправильно. Треба використовувати таку штучку, яка називається палітра. І треба спочатку нам зробити наш папір вологим. А, отак. Тобто спочатку водичкою змачуємо. Так, так, ну, беремо. Беру туди. Повністю треба повністю. Більше пензлик. А пензлі у нас які? З чого цей ворс? Це штучний ворс. Це штучний, так? Буває також білка, колонок, але зараз штучний, нічим не поступається. Скажіть, а бобри так потрібно змачувати? Так, чи? Так, добренько. Може просто прям налити з чашки? Ну... Слухайте, чому нас в школі не казали, що перед тим, як малювати акварель, обов'язково потрібно змочити акварель? Слухайте, згадуй уроки інформатики, там, де тебе навчають включати комп'ютер. І ще два роки поспіль. До речі, і коли ти показуєш вчителю, як ставити пароль на комп'ютер, ну це ж... А для чого ми спочатку змачуємо наш аркуш? Для того, щоб фарби краще лягали на аркуш, краще розтікались, між собою взаємодіяли, взаємодіяли і ефект неба. Юля, долучайтеся до нас. Я хочу, щоб ви нам так показали, потім в кінці ми порівняли, як малюють майстри. Я бачу, там є ще. І як не майстри. Нас можна реально вважати за школярів у цій справі. Давайте так, за дитячий садочок. На майстер-класах звикла більше наставляти. Ну, ви знали, куди йдете. У нас трішки по-іншому. Так, вам нужен потрібен ось цей пензлик, так? Так, я зараз, щоб швидше. Угу. Коли ми вже завершили, коли нам до чого переходити? Коли ми вже завершили, то ми повинні на нашій палітрі змішати кольори, які ми хочемо використовувати. І як нам отримати саме ванільний колір? Які треба кольори змішати? Ну, рожевий, білий, напевно.
Білого в акварелі немає. В дитячі тільки є, але ми його не використовуємо, тому що у нас замість білого кольору у нас папір і водичка. Ага. Тобто ми беремо червоний і намагаємося з нього зробити такий рожевий. Так. І палітру. Клас. Зараз буде майстер-клас, як треба мішати. Трошечки водички на палітру. І дивимось, червоний. Ну, о, він такий занадто яскравий. Тому треба ще. Тому треба помаранчевого. Ну, додамо помаранчевий. Ой. Так, вже більш ніжний. І такий. Якогось, може, холодного ще додати. Ну, а взагалі, можна мішати будь-які кольори? Чи є там виключення, які не можна мішати ніколи? Можна будь-які, але може статися, що багато намішаємо, буде сірий колір. Ну, як мене сестра казала, сіра бура пошкаряна. І от у нас для чого ми змачували. Ага. Коли ми потім наносимо на папір, у нас фарби розтікаються. Так, зараз. Боже, це такий захоплюючий процес. Ви рахували, скільки за своє життя намалювала картин? О, ні. Багато. Ви їх залишаєте в себе чи їх даруєте? І взагалі, мені завжди було цікаво, художникам жаль віддавати свої картини? Є такі, що жаль. Є такі, що дарую, є такі, що купують. Тобто є улюблені, а є неулюблені. Ну. Як у всіх. Так. Ага, о, все, я зрозумів, в принципі, як можна малювати ще. Тобто тут водички трішки більше. А де ти взяв такий колір? О, це робив? Червоний. Потім додаєш водички трішки, а можна інший. Наприклад. Скільки ви вже взагалі років займатися таким мистецтвом? Та, мабуть, все життя. З дитинства? Так. Починалося, як у всіх, художня школа? Гурток, школа, училище, академія мистецтв. До речі, знаєте, такий невеличкий секрет з вашої біографії. Пані Юля, вона в нас переможець, наскільки, якщо не помиляюсь, обласного конкурсу, так? Серед викладачів дитячих шкіл. Ще й не одного. Так? Буквально кожного року. Кожного року ви перемагаєте, так? Так. Так, що кажуть колеги? Та скільки заздрець можна? Нічого не кажуть. В обличчя нічого не казали, а там може і кажуть. А вдома кидають дротики у вас портрет. Та конкуренція є повсюди. До речі, чи стикалися саме з такими моментами конкуренції, щоб там, я не знаю, щось робила? У фільмах показують художникам картини, там фарбами псують, заливають, там псують. Ні, з таким не стикалася. Ні, у нас все по-доброму тут усі відмітку. Це гарно. По такого в кінострічках можна побачити. А скільки часу триває процес створення однієї картини, наприклад, пейзажу, ну, наприклад, такий А4 формат? Хвилин 20. Хвилин 20 і все? Так. Тобто ви вийшли кудись на галявинку, подивилися. Ви олівцем спочатку нічого не малюєте, одразу акварелью? Так. Ти а як же я завжди там, знаєш, поки всю цю гумку повністю не стерти, та її повністю стирала, поки там олівцем намалюєш щось, а ви ось так от одразу акварелью. А скажіть, ви сказали, що була в нас школа, була академія мистецтва. Це допомогло в подальшому? Чи все ж таки тут головне талант? Звичайно, допомогло. Талант талантом, але треба його розвивати. Треба ж і основи якісь знати. І треба дуже багато працювати. А коли краще дитину проводити до художньої школи? В перший клас ми приймаємо з 10 років. Угу. У перший клас 10 років? Так. Ти ще встигаєш.
Може, підеш? Але в мене є такі учні, самородки, які старші. Це я викладаю ще майстер-класи в галереї мистецтв. І там приходять всі, хто забажають. І багато таких людей? Тобто, в принципі, коли Світанка жартувала, що мені ще не пізно, вона, в принципі, права. Так, приходьте, навчимо. У мене вже виходить ванильне небо, а у вас? Ну, як тобі сказати? Вам до мене далеко. Тату ж. Я тільки починаю. Трішечки. Це дуже так захоплюючий процес. Мені здається, ось ввечері проводити так час, це достатньо непогано. Ще й нерви заспокоює. Ви взагалі спокійна людина? Так, дуже спокійна. А ти не бачиш? Пані Юля, що тут кидається в нас чашками чи що? Познав, може вона тебе боїться. Микита ж такий це страшний. Я комок ніжностей взагалі. Чоловіку суцільний. Дуже повезло. Сижу тихесенько. Малює все життя. Це круто. Подивіться, що в мене виходить. Буду перша хизуватися потроху. Отак виглядає ванильне небо. Ну, це в моїй уяві, ну, звичайно. Ну, у кожного воно своє. Боже, яке у вас красиве небо, не те, що в мене. Так, додавай там купа синього. Купа кольорів грає. Так. Зараз буду додавати синього. А є картини, які вам, наприклад, намалювали? Вона вам не подобається. Буває. І що тоді? Відкладаю. Опічко? Ні, ні, відкладаю. Вона там може десь рік, два лежати. А потім що? Потім я й дивлюсь. О, можна доробити. А, роблю, тобто, і вона мені подобається. Потім ви просто доробляєте. Тобто все ж таки виправити можна будь-що. Можна. Ми помилялися. Ну, точніше, нам сказали, що... Нам ми, так сказали. Не ми помилялися, нам сказали. Шановні наші телеглядачі, долучайтеся і ви до такої неймовірно захопливої справи, як малювання акварелью. Дійсно, дуже захоплює і заспокоює нерви. Це взагалі прекрасно. Ну як заспокоює нерви? Якщо в мене зараз не вийде, я буду так тихувати. Тут ще важливо, щоб все виходило. Це знаєте, як мене колись намагалися навчити робити ці будиночки із сірників? От чесно, я починав все ламати ще на першому поверсі. Не знаю, не вистачало в мене посидючості цієї. Так, трішки з хмарами якимись зеленими буде. А як із портретами? Слухайте, ну тут ми небо мазаємо і мазаємо. А як бути з портретом? Там же ж деталі. А акварель, воно ляпи, воно все розтеклося. Там трішечки другий принцип. Коли зробили перший шар фарби, він у нас повністю висох, і потім ми приступаємо до другого шару фарби. Угу. І так накопичуємо шари, це називається лисування. Це просто дуже довго. Ну. А чорного нема тут? Оце чорного? Ось. Оце чорного? Ось. Ага. Чому в тебе таке похмуре небо з чорним? Ну, криво. Такий настрій. Тебе настрій поганий? Ні, не настрій. Я гадала, я тобі зіпсувала просто настрій. Ну, як завжди. Намагалася. А не вийшло-то. Ні, я хочу будиночки намалювати. Будиночки акварелью? Ну, так. Знаєш, такі як... Ну, такі от будиночки йдуть, а тут велике небо. Взагалі, фантазія, фантазія безмежна. Ну, бачиш, мені таке. Що хочеш, то малюй. Дякую. Здається, я зіпсувала свою картину жовтим кольором. Нормально. Я хотіла, щоб там ніби в мене небо було. Ніби? Небо, каже, ніби сонечко проглядалося. Так. Слухайте, як дуже може швидко можна зіпсувати картину? Віддайте її ситуацію. Віддайте її мені, я все зроблю. Вона все зробить. Дуже швидко, без грошей. Навіть платити не доведеться. Так, ну якось. Ми повернулись.
дивіться, Донбас Слайд знову в ефірі. І ми нарешті завершили малювання акварелі. Сьогодні ми святкуємо День ванильного неба. Ми теж долучилися і вирішили зобразити його на своїх аркушиках. Давайте зараз будемо визначати переможця. Спочатку, звичайно, поза конкурсом пані Юлія Боярчук, художниця. Оба! Ану, покажіть усі. Боже, яка краса, не перевершена. І це ж, ну, буквально, я не знаю, скільки. Взагалі, знаєш, як це виглядало? Пані Юля взяла так пензлика, так ляпка, воно, бац, і отака краса зразу. Одразу ось таке. Далі Микитка. У мене лісосмуга. Очі просто так, треба класно, тобі закладати. Так класно, ти що? Подивіться на те. Ти знаєш, камера виправляє твої недоліки. Та все класно взагалі. Не перевершено. Ля. Так, далі в нас Кирило. Ні, давай ти, зараз я домовлю. Ну добре, дивіться, переможець. Чого це нашого переможець? Сьогоднішнього малювального такого ефіру, подивіться, пані Світлана Попова. Як справжній художник, навіть ініціали свої залишила, підписала свою роботу. Тобі зараз прибери пальці. Подивіться, яка краса в мене, справжнє ванильне небо. До речі, сонячне, не похмуре. Все, в мене точно гран-прі. Ну добре, давай, ану, давай. В мене тут прямо місто. Ванильне небо, трішечки зелені на передньому плані, і там мегаполіс. Так, і тепер пані Юлія Боярчук зараз нам скаже, у кого сьогодні гран-прі. Можете розставити нам оцінки, так? Ви ж все так, ви ж все ж так викладач художньої школи. Ну, для першого разу перемогли всі. Ну, я так подала, що я. Ні, давайте, у тебе перше місце, у тебе друге, а в мене гран-прі. Ну, він навіть не домалював, чого в нього перше? Чого це я не намалював? Де? Що там? Микіто, то що ти намалював? Добре, ти художник, ти так бачиш, це було не перевершено. Ванильне небо чомусь зелене. Тебе з кольорами проблеми якісь, тонка? Де ти бачиш зелене ванильне небо? Це ліс. А. То лісосмуга. Ми все, дивимося. Я вмиваю руки. Все ж таки, я так розумію, пані Юлія, ми малювали правильно, все в нас вийшло. Так. Саме так і потрібно робити. Трошечки таланту, якого в нас нема. І тоді все обов'язково вийде. Це правильно? Ну, ви ж перший раз малювали. Ну, щоб не востаннє. Так, приходьте ще до мене. Обов'язково дякую, що нас запрошуєте. Нагадую, друзі, з нами сьогодні в студії була Юлія Боярчук, художниця та просто неперевершений вчитель. І якщо вона просто нас змогла навчити малювати, то просто справжній професіонал.